І буду я читати з 24 по 26 віршики. Давайте я прочитаю перший раз на українській мові, а потім на англійській мові. Немає нічого кращого для людини, ніж їсти, і пити, і шукати в праці задоволення. І це також, як я побачив, іде від руки Господньої. Бо хто може їсти і хто може веселитись, якщо не завдяки Богу? Адже тому, хто милий Господу, він дарує мудрість, знання й радощі, а грішнику він доручає нагромаджувати і примножувати добро, щоб передати тому, хто Господу милий. Отже, це також марно, як ганятись за, віт... за вітром у полі. So I decided there is nothing better than to enjoy food and drink and to find satisfaction in work. Then I realized that these pleasures are from the hand of God. For who can eat or enjoy anything apart from him? For God gives wisdom, knowledge, and joy to those who please him. But if a sinner becomes wealthy, God takes that takes the wealth away and gives it to those who please him. This too is meaningless like chasing the wind. А перед тим як ми зараз помолимося, і в нас буде час поклоніння, я хочу просто підмітити декілька пунктів, які я замітив, коли я читав це місце. Ми цієї неділі читали, ну на неділі читали цей текст з дружиною і трошки опроміркували призначення цих слів. Перше всього, дивіться на цю першу фразу. Немає нічого кращого для людини, ніж їсти і пити, і шукати в праці задоволення. Взагалі, якщо ви прочитаєте книгу Еклізіаста, я раджу всім вам, щоб ви прочитали книгу Еклезіаста, вона дуже інтересна книга, така глибоко, глибоко змістова. Давайте таке слово використаю. Глибоко-філософська книга. Така книга, яка заставляє нас дуже сильно зупинитись і продумати все наше життя і всі наші поступки через призму цих думок цієї людини, яку вважають був Соломон, третій цар Ізраїля. І в нього такі думки дуже часто, ну, взагалі, вся, вся теза його всієї книги це все марнота. Просто в двох словах, або в англійській мові три слова, all is vanity. І він, як говорить, каже, що все наше життя. От все, що ми робимо, да? в понеділок пробудилися зранку, вийшли на роботу, спішимо ужасно, щоб спіти, щоб, не дай Бог, щоб не запізнитись на роботу. А хто з вас робить сам на себе, і вам ви не спішите, щоб, щоб спіти на роботу, то спіти так, щоб чим побільше заробити. І потім ми працюємо весь день важко, заробляємо гроші. Приходимо додому, віддихаємо, щось робимо, якось спробуємо знайти якесь задоволення в житті і, і кінцевий результат, який Соломона каже, що це все марнота. От подумайте, для чого ви це робите? Чого ви так сильно стресуєте про ваше життя? Чого ви так сильно переживаєте за те, чи ви вспієте на роботу, чи ні? Ну, тож мені треба е, приїхати на роботу, мені ж треба гроші заробити. Ну і що? А якщо не заробиш, Ну, мені буде холодно, а мене вигонять з роботи, мені треба буде знайти іншу роботу. Бо ну, без роботи як я буду жити. Е, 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 тобі Соломон скаже: Ну і що, знайдеш іншу роботу. Він скаже, а, а ти кажеш, а інша робота менше платить. А він скаже, і що, яка різниця в цьому? Ну, я не зможу собі дозволити те чи те, він, а він тобі скаже е, назад, а яка різниця, чи в тебе воно є, чи немає? Ну і що? І ти починаєш задавати собі ці питання і думаєш: ну справді, для чого ці речі для нас настільки важливі? От чого я сьогодні не користуюся якимсь там третім айфоном? Він ту саму роботу, в принципі, робить. Може, чуть помаліше робить. Чого я сьогодні взагалі не користуюся якимсь старовинним телефоном? Чого в мене цей смартфон? Яка різниця? Ну і що? Красивіше, гарніше, краще життя? Але заключення він все рівно таке інтересне робить. Немає нічого кращого для людини, ніж їсти, і пити, і шукати в праці своїй задоволення. Як це так? Як можна знаходити в кінцевому мітозі задоволення в своїй праці і в житті, якщо воно в кінці просто закінчується на цьому кінець, і ти помираєш, і ну й що? І задоволення приходить до кінця, і, в принципі, ти нічого з цього не, не получив. Що воно було, так його не стало. Але він пише: І це також, як я побачив, іде від руки Господньої. Бо хто може їсти, і хто може веселитись. Якщо не завдяки Богу. Оце ключове питання. Це ключове, е, ключова фраза, яка дає нам відповідь на наше життя. Як можна тішитись і жити, і мати справжнє задоволення? І знати, що це задоволення не просто так. Не просто раді того, щоб мені. е-е-е Добре, я мав всякі добрі відчуття, на цьому закінчилось і все. Чого я це робив, я не знаю. Кінцева причина, для чого я це роблю, є Бог. Тому що Бог мене зробив, щоб я справді був задоволений життям. А без нього задоволення не може бути. Якщо його нема. Якщо той, який створив і дав сенс для цього життя, якщо його нема, то і повної насолоди, і повного задоволення неможливо мати. Оце ключ. Оце саме головне в житті. І він пише далі: адже тому, хто милий. Господу або благій Господу. Він дарує не гроші, не речі, не багатства а дає йому, знаєте що? Мудрість, знання і радощі, тобто задоволення. Це нема різниці. Чи ця людина багата, чи вона бідна, чи вона здорова, чи вона больна, чи вона живе в самій кращій країні в світі, чи в самій гіршій країні в світі, чи над нею сіяє красиве, тепле сонечко, чи над нею йде холодний дощ? Ця людина з Богом має мудрість, знання. Щастя, справжнє щастя, яке не залежить від обставин, не залежить від ніякої ситуації, а просто залежить від Бога, який не підводить. Слава йому. І в кінці він каже, що він доруч... а грішнику він доручає нагромаджувати і примножувати добро. Тобто людина може мати дуже багато речей. Дуже багато класного мати в своєму житті, але в кінці він передає йому його, ці всі речі тому, хто милий Господу. Тобто не передає просто речі, да, інколи речі ці переходять, а передає сам результат цих речей: щастя, добрі відчуття, радість. Результат кінцевий він передає тому, в кому він радується. А це людина, яка має спілкування з ним. Тому питання: якщо ми живемо наше життя, чого ми робимо наші кожнодневні речі? Я встаю зранку, я йду на роботу, я працюю, я замучуюсь, я приходжу додому, і потім я можу проводити час з моєю донькою, з моєю дружиною. Ми можемо з друзями збиратися. Ми живемо так. Скажу класне життя. І ми з дружиною дуже часто сидимо і говоримо, як нас Бог благословив. Так, да, Ми не є самі багаті люди на світі, і кажеться, ну ви живете ж в Америці. Ну так, да, це благословення, яке ми не заслужили. Ні я, ні моя, ні моя дружина. Вона взагалі-то не планувала сюди переїжджати, а я взагалі не планував тут родитися. Але в, тих ситуаці, в тій ситуації, в якій ми живемо, ми можемо радуватись. Є люди, які живуть навколо нас, які родилися в Америці, а вони не щасливі. А ми щасливі. Не із за того, що в нас все це круте є, а із за того, що в нас є Бог. Оце саме головне. Так що ми його сьогодні будемо славити і дякувати. Що Він нам все дає, але найголовніше, що Він нам дав сам себе, що Він прийшов, жив навколо нас, жив з нами. Да, не зараз, в цей час, 2000 років назад, він відчув, що це таке жити з людьми, жив життя, помер. Потім воскрес, да, ми в це віримо. І це кажеться, як можна в таке вірити? Ну да, ми віримо, тому що Він Бог, а Він може таке робити. А в ітозі, і за того, що Він воскрес, ми сьогодні живемо, і ми маємо Його, Він живе в нас через Дух Свій, який живе в нас, який спілкується з нами в духовному світі, і ми радуємося в тому, що Він є нашим, і наше життя є щасливе. Чи дощ на дворі, чи сонечко, чи багато грошей, чи не сильно багато грошей, чи самі класні умови, чи такий собі. Ми щасливі. Так що я вас заохочую. Будьте щасливі, майте Бога. Нехай Ісус Христос, який є наш Бог, буде з вами завжди. А зараз ми будемо Його славити, слухати про нього, думати про те, як ми будемо за ним ходити і як наше життя буде більше остраюватись кругом нього. Давайте станемо, прославимо Його ім'я. Будь ласка, група, можете виходити.